Під візовим центром у Тернополі чи нещоденно у чергах стоять десятки, а то й сотні людей. Левова частина із них їде на заробітки. Відтепер термін їхнього перебування за кордоном впливатиме на призначення субсидії. Мушу їхати заробляти, поки ще молода, бо як буду стара, то ніде не поїду. Та якби тут платили гроші, ніхто би нікуди не їхав. Тут би всі ми були всі разом, і діти, і жінки. Ну, а наша держава дбає про нас, що треба їхати. Хоч не хоч, мусиш, бо тут не виживеш. Чоловік розповідає, дружина працює верстальником, а оскільки він безробітний, то змушений платити комуналку у повному обсязі. Ну, кілька років на зиму була, навіть на літо була, а коли прийшов виробляти, сказали, що так як я безробітний, там рахують двойний оклад мінімальний і субсидії не було на літо, минулого літа. А через нові жорсткі зміни до нарахувань житлових субсидій на це літо пан Богдан і не сподівається отримати допомогу. Адже згідно із нещодавніми нововведеннями, субсидію одержать не всі. Якщо хтось із членів сім'ї домогосподарства не працює, працездатний і не працює, і не має доходу у період, за який призначається субсидія, то субсидія на загальних підставах призначатися не буде. Тільки виключно за рішенням комісії. Але комісія має право прийняти позитивне рішення щодо призначення субсидії тільки у тому випадку, якщо людина чи хтось з членів сім'ї домогосподарства не перебував за кордоном понад 60 днів у періоді, за який враховується дохід. Серед виключень – перебування за кордоном у відрядженні, на навчанні чи лікуванні. Але, відповідно, це потрібно підтвердити документами. Пані Леся з Чортківського району бідкається, змушена їхати на заробітки на 2-3 місяці, навіть попри те, що ризикує втратити субсидію. Я ще на субсидію маю переплату. І то велику переплату маю. А далі не знаю, а на літо нема. Ну, то так і буде. Очевидно. Газ, як дадуть по 11 гривень, звідки я можу заплатити його? Ну звідки, скажіть мені. А зарплати я мала 2,5 тисячі. Проїжджаю 300 гривень, 360. Ще щось їсти куплю і все, і моїх грошей нема. А я маю ще двоє дітей. Додамо, перерахунок субсидій місцеві управління соціального захисту вже розпочали.